Генпрокурор тоже открыл сезон с обнародования достижений своего ведомства. Заявил, что установлены и заказчик, и исполнители убийства депутата Госдумы России Дениса Вороненкова. Об этом сегодня Юрий Луценко сообщил в Николаеве. Он отметил, что исполнителями в основном были граждане Украины, кроме одного очень важного лица, которое разыскивают уже несколько месяцев. Все остальные задержаны. Замовник знаходиться на території Російської Федерації. Він має причетність до злочинних кіл Російської Федерації, а також має жваві контакти із спецслужбами Російської Федерації. Виконавцями були в основному громадяни України. Більшість із них ідентифікована, і ті, хто на кого є відповідні докази, затримана.